Привіт, друзі! Що, чекають уже сонячні панелі монтажу. Ось такі вони тут у мене акуратненько стоять. 6 штук поки. Це жінка 435, одна із лідерів. Кріпити буду на сараї таким схилом. Тут десь межа 45 градусів, я ще не заміряв, але варіанта нема, що є, то й буду кріпити. Кріпити буду за допомогою ось таких довжелезних шпильок гвинтів. Довжина їх 300 мм, 30 см. Чому такі длинні вибрав? Тому що буду кріпити безпосередньо в стропила. А якщо врахувати, що довжина висота хвилі 5 см, потім там у мене ще рейка є 5 см, то в стропило заходить усього десь в межах 5-8 см. Тобто ось такі знержавійкі шпильки. До речі, шпильки йшли в комплекті з цими от іще такими пластинами. Це ще один плюс для можливості регулювання, а також це зменшить натяг, будемо так говорити, тиск на цю шпильку. Зробив дві контрольних шпильки по краям покрівлі, закріпив ті шпильки. До речі, поки не зробив центрируючих отворів за допомогою свердла, то шпилька у стропило і не заходила. Сарайчик уже старенький, хоч уже й 60 років, але стропила ще все-таки теж мають свою міцність. Так що сверлив. Значить, вся складність була в чому? Розрахувати, де ці стропила. Тобто в мене йшли періодично по хвилям. Треба ж сверлити там, щоб була хвиля лише тільки зверху, щоб воно прижималося. Якщо я зроблю отвір там, де хвиля внизу, то шиферина це лопне на 100%. Так що шукав я, де стропила, і містами було 9 хвиль, містами 8, містами 9, містами 8. Натягнув оцю жовтеньку рибацьку льоску, до речі, дуже хорошо її видно. Зробив решта отворів. От тобі і гайковерт. Друзі, не фонтан, звісно, влазить по криші, але нічого. Це навіть хобі, сам собі робиш роботу, знаходиш, вірніше. Дуже допомогла в роботі ось ця така широченька драбинка. Я її зробив так, щоб воно попадало якраз у хвильку шифера. І вон там вона чіпляється за кронштейни. По ній дуже зручно, як кажуть, ходити, робити. Інструмент фіксується хорошо. Ну що, слабенький, але крутить, потихеньку допомагає мені. Закріпив я попередні кронштейни ще, але без регулювання, просто ставив ще по уровню, не виставляв. Зараз візьму ще рулеточку, рулетка відмірюю точну відстань один від одного і буду заготовлювати вже профіля. Профіль для кріплення сонячних панелей планую зробити із кутничка 33x33. Це мої дуже давні запаси, куди мені їх дівати, цей кутничок. До речі, до цього ж профіля кутника за допомогою двох болтиків на М8 і закріплюються 20-сантиметрові відрізочки такого кутника, які в подальшому і будуть з'єднуватися із шпильками. На хто так збирає стружку? Мабуть, всі. Магнітиком, через пластикову коробочку, і все це збирається. Тому що, якщо на подвір'ї залишити цю стружку, то буде дуже багато ржавчини. Ну, так, крок за кроком кріплю ці планочки.
І в результаті отримуємо такий довжелезний кутник, а містами він навіть напоминає вроді би як швеллер. Конструкція виходить доволі кріпка, міцна, не прогинається. Так що можна робити із кутничка. Я думаю, що він видержить панелі, це 100%. Надалі вже на навіс затягую цю махіну. Можна було б зробити і цілим цей весь профіль, але все-таки довжина біля 10 метрів, тому прийшлось робити із двох половинок. Сходи, до речі, я переробив, тепер вони вже в мене зачіплюються за штирі за допомогою металевих крючків. Дуже зручно, легенька і зручна тепер такі сходинки. Отвори на самих, на самому профілі і шпильками совпадають 100%. Далі прийшлось натягнути цю жовтеньку рибацьку ліску по краям, так щоб діагоналі пересіклися і єлі-єлі торкалися. Тоді не буде із сонячних панелей пропелер, а так може один кут вище буде, другий нижче. А далі вже саме, як кажуть, простіше, легке, це з'єднати саму металеву пластинку, на саму шпильку прикрутити, там гайки, я ще раз говорю, на 15, хто буде такі ж замовляти. А далі вже до цієї пластинки прикручую сам профіль. Так що, якби це було літо, то робить одне задоволення. А так, друзі, зима, да така ще суровенька, пішли холода зі снігом, то, мабуть, і прийдеться зупинити роботи по монтажу сонячних панелей. Так що всім, друзі, миру, здоров'я, добра і до зустрічі на каналі. Будемо встановлювати і підключати сонячні панелі в майбутньому. До побачення! Ух ти, блін, я хвилюю. Чого-то все равно лазить. На старості, блін, тут по криші не фонтан одного. Ну нічого. Для мене це... Друзі, не фонтан, звісно, лазить по криші. Ну нічого. Це навіть хобі. Сам собі робиш роботу. Знаходиш, верніше.